І модернізовані українські дрони тепер можуть доставляти майже тонну вибухівки на понад 1000 кілометрів. Як розповів в ефірі телемарафону речник СБУ Артем Дегтяренко, це означає, що у Служби безпеки може дістати ціль майже у будь-якій точці Чорного моря. Усі технічні характеристики дрону розкривати не стали. І, наприклад, Сі-Бейбі 2024 року випуску – це дрон нового покоління, який є ще більш смертоносним. Він відрізняється від попередньої моделі як зовнішнім виглядом, так і тактико-технічними характеристиками. Ну, серед іншого, новий дрон Сі-Бейбі здатний доставити майже тонну вибухівки на понад 1000 кілометрів. А це означає, що СБУ може дістати ворожу ціль фактично в будь-якій точці Чорного моря. Наразі новий морський малюк проходить повний цикл випробувань. СБУ адаптує новітнє бортове озброєння і відпрацьовує всі можливі технічні нюанси.